25 жовтня ти вирішуєш, хто представлятиме твої інтереси у місцевих радах. 22 дня остается до дня проведения местных выборов. Чем они будут отличаться от предыдущих и основная информация о предстоящих выборах, вы узнаете из интервью с замом міського голови Олександром Бернатовичем Алінкевичем. По-перше, 25 жовтня всіх запрошуємо на виборчі дільниці. Дільниці залишаються незмінними, крім дільниці, яка розташована в другій школі, вона буде переміщена до фізкультурно-оздоровчого комплексу Київський в Київському кварталі, тобто поруч, так як ідуть ремонтні роботи. Ми чекаємо зараз постанову Центральної виборчої комісії, і дільниця буде там розміщена. На даний момент, станом на сьогодні, здійснюється формування виборчих дільниць, членів виборчих дільниць. І з 10 жовтня розпочинають роботу виборчі дільниці в закріплених приміщеннях, де вони повинні розташовуватись. В принципі, вони не змінюються, крім другої школи. Чим відрізняються вибори в цьому році, ці вибори? Ну, по-перше, у нас буде обиратися, будуть проходити перші вибори. Перші вибори. Славутицька, так як у нас, відповідно до постанови Верховної Ради, наша громада тепер називається Славутицька міська територіальна громада. І ми будемо обирати Славутицьку міську раду Вишгородського району Київської області. Тобто це буде перша рада Вишгородського, Славутицька міська Вишгородського району. І будемо обирати на місці Славутицького міського голову Вишгородського району Київської області. Тому це і є перші вибори. Тобто ми тепер будемо обирати Київську обласну раду, Вишгородську районну раду і Славутицьку міську раду Вишгородського району Київської області. Тобто трьохрівневі вибори. Кожен виборець отримає 4 бюлетні. Бюлетні Київської обласної ради, Вишгородського району і Славутицької міської ради. А також один бюлетень буде окремий на Славутицьку міську голову. Александр Бернатович обратил внимание, что все подробности о подготовке к выборам и самую важную информацию вы можете узнать на сайте Славутицкой міської ради в разделе «Информация. Міські выборы». Славутич будет разделен на 4 округа, в каждом по 2 избирательных участка. На сайте вы можете узнать, в каком округе вы будете голосовать. На сайте есть и образец заполнения бюллетеня. Сейчас вы его увидите. И о проведении предвыборной агитации. В каждом квартале будут выделены отдельные места для агитационных материалов. Забороняється розміщення агітаційних друкованих матеріалів на під'їздах, стінах будинків, адміністративних спорудах, стовпах та інших місцях, що псує зовнішній вигляд міста та перешкоджає безпеці дорожнього руху. Тому, будь ласка, зверніть увагу, тому що штрафи – це до всіх суб'єктів виборчого права. І ми повинні зрозуміти, що штрафи досить великі. Кандидати на відповідних виборах, які займають посади в органах місцевого самоврядування, комунальних підприємствах, закладах, установах, організаціях, військових частинах, забороняється залучати для передвиборчої агітації, для використання будь-якої роботи, пов'язаної з проведенням передвиборчої агітації, підлеглих їм осіб, службовий транспорт, зв'язок, устаткування, приміщення та інші об'єкти та ресурси за місцем роботи. Друге,
Це забороняється виготовлення та поширення друкованих передвиборчих агітаційних матеріалів, що не містять відомостей про підприємство, яке друкувало цей друковану агітку, яке здійснювало друк, тираж, інформацію про осіб, відповідальних за випуск та замовлення матеріалів. Запрещено розміщення агітаційних матеріалів на остановках, общественном транспорті, в тому числі і таксі. У разі надходження до Центральної виборчої комісії, окружної або територіальної виборчої комісії, заяви чи іншого повідомлення про порушення агітації, що мають ознаки кримінального та адміністративного правопорушення, відповідна наша міська територіальна комісія невідкладно надсилає зазначене повідомлення до органів поліції.